із Руханки розпочинає перше заняття курсу самооборони тренерка Анна Тарапата. Потім інспектор із тактичної підготовки Дмитро Болобан розповідає про найпоширеніші прийоми самозахисту. Цю руку кладу на його великий палець так, аби його зігнути вбік. Виходить больовий захват. Я відчув, що захват послабшав, розриваю і відходжу. Відпрацьовує прийом у парі черкащанка Анна Рінархова. Каже, оголошення про безкоштовні курси самооборони побачила в соцмережах. Зареєструвалася, аби поліпшити свою фізичну підготовку. Це щось абсолютно нове. Але я розумію, що в нашому світі так, все ж таки лишатися, сподіватися на те, що тебе хтось захистить, хтось стане на твій захист, ну це трошки непевна позиція, що все ж таки слід подбати про свій захист самій. Трішки, звичайно, є в собі сумнів. Є сумнів у своїй фізичній підготовці. Не за стрункою фігурою, каже, щоб впевнено себе почувати, прийшла на курси Наталія Чабан. Так як жінки у нас не захищені, хотілося б більше про це дізнатися, як жінки можуть самі себе оберігати, обороняти. Хочу, щоб жінки в майбутньому і моя донька, щоб вона змогла завжди за себе постояти. Курси самооборони проводять у межах проєкту «Шлях до нової себе». Спрямований він протидіяти домашньому насильству, розповідає інспектор Дмитро Болобан. За його словами, тренування триватимуть 8 тижнів. Раз на 7 днів тут відпрацьовуватимуть різні прийоми. Кожне із занять буде присвячене окремій темі. Наприклад, сьогодні буде більше лекцій по домашньому насильству, по алгоритму дій при домашньому насильстві, при нападі на вулицю. Після чого буде легеньке відпрацювання прийомів від захвату за руки, від захвату за одежу. Далі буде від меншого буде йти до більшого. Тобто зараз ми отрабатуємо маленький спектр роботи, далі буде вже захват за тулуб, захват за ноги і тому подібне, і так далі. Окрім фізичної підготовки, в межах проєкту учасницям буде надано і психологічну підтримку, говорить тренерка Анна Тарапата. Ми надаємо змогу кожної жінці спілкуватися з психологами, з юристами. І ми вже по анкетуванню бачимо, деякі телефонують або спілкуються зі мною та висловлюють свою думку. Більшість з них не скаже, що вона жертва насилля, тому що це не хоче ніхто оповідати. Проєкт «Шлях до нової себе» був започаткований у 2015 році. Його ініціаторка Анна Тарапата розповідає, чому цьогоріч виникла потреба його відновити. Мені телефонують і телефонували у грудні, у січні. Я піднімала трубки від незнайомих мені жінок, які скаржилися і просили про допомогу. Цього разу так, як ніколи. Вже 80 жінок зареєструвалися на нашій Google-формі, і вони хочуть до нас потрапити на навчання по самозахисту. Кількість охочих взяти участь у проєкті інспекторка відділу зв'язків із громадськістю патрульної поліції Юлія Сліпченко пов'язує зі збільшенням проявів домашнього насильства під час карантину. Тільки за цей рік до цього часу вже більше тисячі звернень на лінію 102 за попередньою кваліфікацією домашнє насильство. Само собою, що майже половина з них не будуть писати заяви на свого кривдника. Перша причина – це тому, що бояться. Бояться розголосу, бояться того, що немає куди піти, бояться того самого кривдника, що він нанесе якісь тілесні ушкодження, чи буде давити психологічно на людину. Наразі навчання проходять 20 черкащанок. Кількість учасників обмежили через карантинні вимоги, говорить Анна Тарапата. Для решти охочих, каже, згодом будуть організовані додаткові курси. Наталія Старенець, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.